На засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради схвалили стратегію розвитку Смілянської міської територіальної громади до 2027 року. Важливість цього документу для розвитку міста важко переоцінити, зазначив міський голова. Над розробкою стратегії працювали більше року. Це дійсно стратегічний документ, який розробляється не на рік, не на два, не на три. Можливо, тут все не ідеально, тому що ми ж не знаємо, що буде там завтра, ми говоримо про 27 рік. Але це дійсно документ, який ми більше року готували. Ми його сьогодні презентуємо. Це вперше ми робимо екологічну оцінку цього документу. Ми вперше його будемо затверджувати так, як планується, для того, щоб залучити інвестиційні кошти не тільки приватних інвесторів, а залучити, зокрема, державні інвестиційні кошти. І ця стратегія передбачає, в основі вона лягає документу, наступного документу – це про створення індустріальних парків, які ми будемо затверджувати також Мінекономіки, без якого неможливо створення індустріальних парків. Без цього стратегічного документу великі інвестиції державні ми не залучимо в місто. Вона дійсно відповідає регіональній стратегії, вона відповідає загальнодержавній стратегії, деякі пункти. Звичайно, повинна у нас бути якась своя ізюминка. Тут в основному ми готували її економічну стратегію, промислову, тому що у нас місто історично-промислове. Можливо, буде доопрацювання цієї стратегії в зв'язку з часом, в зв'язку з якимись там умовами, передумовами. Але це перший документ на етапі створення все ж таки індустріальних парків, які ми плануємо, хочемо і, я думаю, що створимо по завершенню війни. Презентувала стратегію розвитку Смілянської територіальної громади начальник управління економічного розвитку. Ми представляємо проект стратегії розвитку міста до 2027 року. Робота по розробці стратегії була розпочата ще в 2021 році. І був створений такий орган, робоча група, куди входили представники, керівники і підприємств, і структурних підрозділів виконкому, а також на громадських засадах були представники громадськості, окремі депутати. Є законодавство, яке передбачає певну структуру цього документа, і одним із блоком такого документа є аналіз соціально-економічного стану міста, тобто це відправна точка, від якої ми повинні йти і рухатися до міста нашої мрії. Ми відобразили це економіка міста, як наповнюється бюджет, які підприємства розвиваються, які великі підприємства бюджетотворюючі в нас є, мережа інфраструктурних об'єктів, закладів, охорони освіти, культури, транспортної розв'язки. Тобто всі наші складові нашого міста були відображені саме в цьому блокі. Є такі нюанси, коли в нас дані є за 21 і 20, тобто вони трошки коливаються у розрізі років, але на це є об'єктивні причини, тому що ми пережили всі децентралізацію і даних просто статистичних немає. Далі ми провели опитування як мешканців, так і підприємців, і їхнє бачення нашого міста теж лягло в основу побудови цього документа. Все це дало зробити такий крок, як SWOT-аналіз, це визначення слабких і сильних сторін нашого міста, можливості і ймовірних загроз. Передусім, які в нас можливості? Це місто розташоване в центрі Черкаської області, майже в центрі України, тобто транспортне сполучення дуже хороше. На сьогоднішній день всі країни вони напрацьовують технології на енергозбереження, енергоресурсні якісь технології. Тобто це дає поштовх для того, щоб ми взяли якісь досвід інших країн і інших міст навіть нашої держави. Це сприятливе ставлення держави до бізнесу і його утворення, і його навіть просування. На сьогодні такі виклики перед державою – це військова агресія, але все рівно держава повернулася лицем до бізнесу і дає гранти. На сьогоднішній день це для сільського виробників, але є і гранти для інших підприємців. Саме важливе, щоб вони скористалися цими послугами. Наявність міжнародної підтримки до реформ держави, зростання і популяризація туризму. На сьогодні ми бачимо, як підвищився попит на продовольство, і ми бачили, як билися всі країни світу за українське зерно. Які на сьогодні загрози? Це коливання цін і нестабільність курсу національної валюти та інфляція. Це нестабільність для інвестиційного клімату, які були спричинені як під пандемією, так і
на сьогоднішній день військової агресії. Це міграція населення, в тому числі і трудова міграція, і таким болючим є те, що це відтік молоді. І дуже довго ми обговорювали це на робочій групі саме в цьому напрямку, як залучити, як її залишити тут, щоб їм було де жити, як працювати, як себе реалізувати в тих інших напрямках. Це і погіршення клімату і екологічної ситуації, як і в нашому місті, на жаль, теж такі явища є. Враховуючи всі ці вихідні дані, всі такі ключові моменти, були напрацьовані три стратегічних напрямки. Перший напрямок – це місто розширеного бізнесу зі сприятливими умовами для інвестування. Напрямок Б – це місто енергоефективного та енергобезпечної інфраструктури. І напрямок С – це місто ефективного врядування та сучасних публічних послуг. Коротко по напрямку А – це загалом підтримка бізнесу, залучення інвестицій, створення інвестиційних продуктів, інвестиційного паспорту міста, покращення клімату для інвестора і просування нашого потенціалу міста на різних форумах. Сподіваємося, що все-таки з найскорішими темпами завершиться ця агресія і все відновиться, і буде можливість цю роботу робити. Це залучення інвесторів на ті промислові ділянки, промислові об'єкти, які в нас на сьогоднішній день пустують. Це створення індустріальних парків, це як та зона, де певні преференції встановила держава для учасників цих індустріальних парків. Це залучення і реалізація партнерів, і реалізація проєктів державно-приватного партнерства. І на сьогоднішній день ми вже працюємо в цьому напрямку, створили робочу групу для напрацювання плану сталого розвитку міста. Це просування наших виробників, в тому числі і великих, і малих, і тих, хто робить крафтову продукцію, в цьому напрямку розвивається. Тобто оцей блок більш направлений на бізнес, на інвестиції, на малий, середній, великий бізнес. Тобто ми повинні їм створити всі умови для того, щоб вони прийшли, залишилися і працювали. Другий блок – це місто енергозбереження та екобезпечної інфраструктури. Полягає в тому, що ми передбачаємо насамперед зменшити витрати на енергоресурси, це і модернізація бюджетної сфери, і запровадження технологій на підприємствах в сфері ЖКХ, і запровадження освітлення, смарт-освітлення, тобто економного. І освіта у нас повинна бути спеціальна, щоб були свої енергоменеджери, тому що на сьогоднішній день виклики держави такі: ребята, хочете щось запровадити, проведіть енергоаудит і запроваджуйте енергоефективні технології. Наступний блок – це блок С. Це місто ефективного врядування сучасних публічних послуг. Тобто це наша з вами робота тут, в органах, яким чином ми маємо право, яким чином ми співпрацюємо з іншими громадами, містами. Тобто ми плануємо все-таки налагодити співпрацю і з сусідніми громадами, і з іншими громадами міста, переймати досвід, просувати свої бренди, проводити якісь спільні заходи, залучення молоді до управління містом, тобто це, як у деяких містах, кава з міським головою, тобто молодь має знати, що їх слухають і до них дослухаються, і те, що вони хочуть, реалізовується в місті. Це і для того, щоб вони реалізували свій потенціал і, можливо, потім в своїм хобі перетворили і стали там підприємцем в цьому напрямку. Тобто вони залишаться тут, їхній труд тут, і вони самі себе забезпечують. Це і послуги ЦНАП, розширення їх, і послуги, які ми можемо іншим громадам надавати, і покращення послуг у сфері культури, освіти, і цими послугами, щоб користувалися не тільки мешканці нашого міста, а і сусідні територіальні громади. Тобто основні три слона, які в нас є, це бізнес-інвестиції, це трудовий потенціал, який ми повинні перекваліфікувати, перевчити і налагодити зв'язок між закладами навчальними і виробниками, тобто повинні були стажування. І третій потенціал, тобто третій слон, це те, що ми повинні створити той комфорт для людей, які живуть і працюють, і мають себе реалізувати в якихось творчих своїх починаннях. Цей документ є як вікно в Європу, тобто
Ми повинні зафіксувати, що ми бачимо, які цілі у нас є. І навіть тоді, коли ми залучаємо якісь певні інвестиції, якісь реалізовуємо проекти, то ті інвестори питають, друзі, да, чи у вас є стратегія, чи ви передбачаєте, тобто ви повинні закласти кошти, якщо можливо, повинна наша бути співучасть у цьому. Паралельно у Смілі провели екологічно-стратегічну оцінку. Це обов'язковий документ, що вивчає вплив усіх заходів, які передбачені під час реалізації стратегії, на довкілля і на стан здоров'я людей.